Це ділянка поблизу села Олешин Хмельницького району. Тут після санітарної рубки дерев лісівники висаджують нові сіянці, модрини і дугласії. Вони у спеціальних тканинних мішечках. Перевага її в тому, що вона вже з підібраним, підживленим ґрунтом, закритою кореневою системою, і вона швидше вже розвивається в цьому ґрунті і скоріше дає ріст. Головний лісничий державного підприємства «Проскурівське лісове господарство» Віталій Гаврилюк каже, вибирали канадські сіянці. Вони допоможуть відновити лісову частину там, де попередні дерева засохли через знижений рівень води і заселення їх шкідниками. Наприклад, є в нас оце псевдоцуга мензіса дугласія, це північноамериканський вид, який на в себе на території Північної Америки досягає висоти 100 метрів, 110 метрів і в діаметрі до 4 метрів. Він є досить швидкорослим і з цінною деревиною. У нас на Україні такі лісові культури, створені з дугласія мензіса, вони досягають висоти до 50 метрів. І в діаметрі метр-півтора бувають екземпляри. Віталій Гаврилюк каже, канадські сіянці мають переваги. Вони дозволяють отримати більш стійкіший, більш міцніший садивний матеріал, який можна буде висаджувати не суто в певний період року, це там весною, коли погодні умови дозволяють, або восени, а дозволяють розтягнути цей період і створювати лісові культури, заліснювати зруби на протязі всього року. Технологію створення лісових культур із закритою кореневою системою на Хмельниччині пробують висаджувати у всіх лісгоспах. У державному підприємстві «Проскурівське лісове господарство» це друга спроба. Перша була торік у Хмельницькому лісництві на території Гвардійської ОТГ. Саджали сіянці модрини закритою кореневою системою та дугласі. На сьогоднішній день бачимо, що рослинки прижилися та дали гарний приріст. Це дало хороші результати. Приживлюваність цих посаджених сінців із закритою кореневою системою 100%, каже Віталій Гаврилюк. Використання сучасних технологій, сучасних методів створення лісових культур дозволяє пришвидшити, покращити ріст самих лісових культур, дозволяє зробити більш стійкіше насадження, яке в повній мірі виконувати свої функції основні – це захисну, рекреаційно-оздоровчу і господарську. Приріст молодих рослин за рік склав від 5 до 10 сантиметрів. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.